Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Міжнародний кінофестиваль для дітей «Children Kino Fest». Коли відбудеться у Дніпрі та як до нього приєднатися, сьогодні нам розкаже координаторка цього кінофестивалю Наталія Гейман. Пані Наталія, рада вас вітати у нашому прес-центрі. Для початку хочеться дізнатися, що це за такий кінофестиваль «Children Kino Fest», для кого він та про що він? Вітаю, дякую, що запросили в цю студію, в прес-центр. Дякую, що телеканал «Відкритий» став медіапартнером цього фестивалю. Це дуже приємно. І телеканал «Відкритий» повсякчас підтримує цей кінофестиваль вже, напевно, третій рік поспіль, і за що велика вдячність. Отже, фестиваль Children Kino Fest відбудеться з 28 травня по 6 червня. Нарешті ми вийшли із карантину, так би мовити, да, із такого підпілля, тому що минулорічний кінофестиваль проходив в онлайні, і всі трансляції конкурсної і позаконкурсної програми якраз були в онлайні, а цього року ми повертаємося в кінотеатри. З 2014 року кінофестиваль мандрує Україною, скажімо, охоплює переважно там по 20 міст України, серед яких є і Дніпро. Отже, що таке міжнародний кінофестиваль Children Kino Fest? Це фестиваль кіно для дітей. Для чого він створений, для чого він взагалі існує? Да? Адже можна включити в Ютуб і подивитися кіно. А ні. Українська молода аудиторія має знайомитися з провідними стрічками європейськими світового кіно. Таким чином фестиваль привчає до культурного проведення часу людей, дітей з батьками разом, привчає до хорошого кіно. Це не просто, вибачте, безкоштовно подивитися кіношку з попкорном. Це фестиваль, який, ну не знаю, ментально виховує дітей, які разом з батьками приходять в кінотеатр і показують культуру переглядів фільмів, хороших, якісних європейських фільмів. Цього року що це будуть за кінострічки або мультфільми, чи можна їх перерахувати? Так, звісно, можна. Цього року, як і кожного року, дуже програма насичена, дуже цікава. Це конкурсна програма, і я хочу зауважити, що фільми, оцінку фільма, поза як це кінофестиваль, це конкурс, то оцінку фільмам якраз дають діти, глядачі. При вході в кінотеатр дітям будуть роздаватися спеціальні бюлетені, а по закінченню фільму діти будуть голосувати за нього. Потім ми збираємо відгуки дітей, да, і голоси дітей по всій країні, де будуть проходити кінофестиваль. І, власне кажучи, так буде визначатися переможець. Отже, конкурсна програма цього року. «Самі в космосі» – це фільм для дітей від 10 років, фантастичний сімейний фільм виробництва Швейцарії. «Античні верблюди» – фільм для дітей від 8 років, документальні пригоди виробництва Норвегія. І «Джекі та Опіен» – Нідерланди, комедія. А також «Хлопчик гусак», фільм «Полі», Бельгія, Франція, відповідно, і український мультик «Віктор Робот». Отака програма, крім того, буде фільм, який називається «Як Гітлер вкрав рожевого кролика», ну, але ці фільми вже будуть транслюватися в онлайні, так як, ну, ми не можемо дуже, дуже довго тримати там дітей в кінотеатрі і проводити, ну, враховуючи карантинні всі обмеження. Крім того, існує позаконкурсна програма і конкурсна програма дітей, фільмів виробництва самих дітей, тобто короткометражні фільми. От така от. Така от насичена програма. А хто оцінює фільми самих дітей? Якась компетентна журі? І діти, і глядачі, і доросле журі, до складу якого цьогоріч входить відомий український режисер Наріман Алієв, Анатолій Лавренішин та Ірина Цілик. Тобто це люди, які вже чогось досягли, якихось своїх
своїх призів, да, на різних кінофестивалях, і свої, скажімо, лаври, да, посіли там в українському кінематографі. А ще зараз можна подати заявку для участі у конкурсі або вже час? Вже конкурсна програма вже, ну, тобто заявки вже не приймаються, вже, в принципі, визначені за великим рахунком і фіналісти короткометражок, ну, мається на увазі фільми виробництва дітей. Серед них, до речі, є і дніпрянки, дві дівчинки, які створили фільми про булінг і про карантин. Тобто, бачите, все ж таки, на сьогоднішній день, скажімо, теми, які турбують молодь, вони вливаються от в кіно. Я розумію, що ми на журі оцінювати не можемо, і все ж таки, от якщо дивлячись на досвід минулих років, які фільми здобувають перемогу на подобних кінофестивалях, які, що, на що звертає найбільше увагу кваліфіковане журі? На проблематику, яку піднімають діти, якою торкаються діти, і на способи її виконання, тобто як діти передають ту чи іншу проблему. Я пам'ятаю, от зараз не буду, щоб не збрехати, здається, ну позаминулий рік, це було в кінотеатрі, звісно, минулий випав рік у нас, був фільм, я не пам'ятаю, як він називається, але фільм був про собаку, про тварину, коли хлопчик для свого брата, який знаходиться на інвалідному візочку, приніс із притулка собаку, таку саму, яку, ну, там, яку полишили, да, яку кинули. І це був такий чуттєвий фільм про дружбу, про взаємодопомогу, про людей з інвалідністю, який торкнув, ну, не знаю, не тільки там молодшу, да, аудиторію, а й дорослі плакали і переглядаючи цю стрічку. Ну, дійсно, діти можуть створити щось таке по-справжньому чуттєве та чисте. До речі, що оцінюють, якщо говорити не про кваліфіковане журі, не про конкурс, а саме про кінофестиваль? На що звертають увагу діти, за що вони голосують? А діти дивляться на чесність, діти дивляться, наскільки чесно зроблений фільм. Знову ж таки, наведу позаминулорічний приклад. Фільм називається «Зоопарк». Такий про Другу світову війну, про дітей, які рятували тварин із зоопарку. І от знаєте, для мене це був такий індикатор людяності в наших дітях, коли закінчився стрічка, фільм, і діти в кінозалі встали і почали аплодувати. Діти встали. Цей фільм був, здається, 7+, чи 8+, ну, тобто, це для такої молодшої аудиторії, і діти встали, почали аплодувати цьому фільму, хоча він насправді дуже складний, він важкий у сприйнятті, ну, уявіть собі, війна, там, тварини, і тут і діти аплодують. У дорослих були інші відгуки, дорослі сказали, що, ну, не можна таке дітям поки що показувати, поза як військові дії зараз відбуваються в Україні, і, ну, нібито це травмує дітей, але діти зрозуміли, бо це був чесний фільм. І от діти більше готові сприймати чесність, відкритість, якусь, не знаю, все, що роблять дорослі як діти для дітей, все сприймається. Коли дорослий намагається з дитиною говорити мовою дорослого, це, ну, діти думають, що це знову ж таки школа, якісь повчання і так далі. Уже восьме проводиться кінофестиваль. Як він змінився, от починаючи від найпершого і минулорічний, яким він був, який планується цього року? Що змінилося? Чи виріс він? Чи помітний цей зріст? Як реагують діти? Чи чекають на нього? Діти насправді чекають. І напевно, що фестиваль ріс разом з дітьми, які на нього ходять. Я координую цей фестиваль, напевно, вже в шосте. І хочу сказати, що вже спочатку це були малявочки, потім це були трошки старші, вже тепер вже дорослі діти там приходять, вітаються, я їх пізнаю. І кожного року вони вже знають мій номер телефона, телефонують, заходять на сайт Children Кінофест і дивляться, коли почнеться фестиваль. Тобто діти чекають його. І в цьому, напевно, є велика сила і кіномистецтва, і велика сила постійності, системної роботи кінофестивалю. Адже, значить, ми все робимо правильно, значить, ми розвиваємося разом із суспільством, разом із дітьми. І раз на таке кіно
яке, ну, напевно, можливо, не кожен дорослий зрозуміє. Ходять діти і чекають цього, цієї події. Це от я от тільки розмістила пост на своїй сторінці про те, що кінофестиваль буде цьогоріч в кінотеатрі, і в мене купа коментарів, де написано «Ура!». Тобто це якраз… Результат. Це результат, да. Це показник того, що фестиваль росте, розвивається, збільшується, географія збільшується. Тобто це і Буча, і Миколаїв, і Сєвєродонецьк, і Житомир, Київ, Львів. Ну, тобто величезна географія фестивалю. Ну, я думаю, відповідь тоді на наступне питання буде очевидною. І все ж таки, дійсно, ми зазначили, що в минулому році зі зрозумілих причин кінофестиваль не відбувся. Чому все ж таки от організатори, координатори вирішили, що цього року, не дивлячись на те, що ще рік по тому кінотеатри були під замком, все ж таки варто його організувати і для дітей влаштувати таке свято? Ну, насправді, слава Богу, потроху спадає захворювання коронавірусом, хоча ще залишається ситуація не досить стабільною, тим не менш, ну, вирішили, що вже час все ж таки виходити з підпілля, дотримуючись усіх карантинних норм. Я наголошу ще про це в кінці, але і зараз це зазначу, що великий зал буде в кожному кінотеатрі, ми беремо 109 місць, тобто діти будуть сидіти з дотриманням соціальної дистанції, з дотриманням усіх карантинних норм, з антисептиками і так далі. Тобто не буде, ну, там, якихось ризиків, я сподіваюся, і діти будуть в масках, і все буде гаразд. І все ж таки кіно краще дивитися в кінотеатрі, коли і ділитися емоціями під час перегляду. І після нього. А як же буде проходити кінофестиваль, як до нього долучитися? Як я розумію, для дітей він буде безкоштовним. Що ж зробити для того, щоб прийти у кіно і безкоштовно долучитися? Від, скажімо, вже там тиждень іде реєстрація на безкоштовні покази. Реєстрація групи реєструю я. Це групи від 5 людей і більше. Тобто це соціальні групи, да? Соціально незахищені групи, школи, і там інтернати і так далі. А з 24 травня почнеться реєстрація онлайн на сайті Children Кінофест. Тобто, якщо ви хочете прийти родиною, наприклад, да? Там мама, тато, там троє дітей, ви маєте зайти на сайт Children Кінофест. Починаючи з 24 травня, і зареєструватися. Вам на пошту прийдуть електронні квитки, ви з ними приходите в кінотеатр. П'ятий зал одного з кінотеатрів, я сподіваюся, я можу назвати зараз, да? В каравані, кінотеатр «Мультіплекс», п'ята зала. Ви приходите і показуєте мені на вході, я буду стояти особисто на вході, перевіряти квитки і віддавати вам бюлетені. Всі, хто хоче зареєструватися більше 5 осіб, звертайтеся особисто до мене на моїй сторінці у Фейсбуці або на сайті Children Кінофесту є мій номер телефону, і я реєструю. 55 людей я можу зареєструвати на щодень, і 54 відповідно на сайті Children Кінофесту. Так що приходьте, кожного дня інша стрічка буде проходити з програмою. Якщо не запам'ятали про те, що я сказала, яка буде програма, ви можете ознайомитися на сайті Children Кінофесту і обрати собі. Ви можете ходити хоч щодня і реєструватися на щодень, але хочу єдине попередити, що як тільки відкривається реєстрація, місця розмітають, ну, просто за мить. Тому треба пильнуйте, пильнуйте і дивіться за цим. А як зробити, як обрати фільм, який сподобався найбільше, як проголосувати за нього? Це буде в онлайні чи… Проголосувати можна буде прямо в кінотеатрі, на вході я буду видавати спеціальний бюлетень, і після перегляду стрічки я буду збирати голоси. Там такі були завжди емоційні смайлики, можна буде відривати, віддавати їх мені, і от таким чином будемо голосувати, скажімо, по гарячих слідах.
Знову ж таки, хочу до вашого досвіду звернутися. Хто цільова аудиторія цього кінофестивалю? Ми розуміємо, що діти – це поняття, і це може бути і 5 років, і 15. Кому буде цікаво відвідати такий кінофестиваль? Ну, скажімо, від 5 років і до 99+. Тобто діти приходять з батьками, батьки дуже часто більш цікавляться, наприклад, якимись там дорослими фільмами. От я думаю, що фільм про Гітлера буде, ну, не про Гітлера, вірніше, а фільм про Другу світову, він буде більш цікавий батькам. Хоча, ну, знову ж таки, повторюся, що і дітям це цікаво. Тому від 5 років до і старше, welcome на Children Kino Fest, як я вже завжди говорю, go у кіно. Що ж, дякую вам за прес-конференцію. Сьогодні говорили про дитячий кінофестиваль Children Kino Fest, який відбудеться у Дніпрі. Обов'язково реєструйтеся, відвідуйте кінотеатр. Сьогодні що чекає відвідувачів кінотеатру, які все ж таки вирішать приєднатися до кінофестивалю, розказала його координаторка у Дніпрі Наталія Гейман. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!